Якщо ви дивились попереднє відео, то я показував розпаковку ось цього апарата і його складання. Під час розпаковки першим йде зверху керівництво, і це не просто так. Я хочу зараз звернути вашу увагу, що завжди кажуть, читайте керівництво перед тим, як почнете щось робити. І ось тут досить все чітко і ясно показано. Ось ви бачите коробку і як пошарово всі елементи лежать в цій коробці і де, в якій коробці лежить деякий елемент всієї цієї конструкції. Ось керівництво зверху лежить, ось три направляючих лежать, потім коробка з робочими головками, з інструментами, з живленням, з блоком живлення, з кабелями, з контролером, з панелью керування, коробка з філаментом, і внизу у нас лежить наша підставка. І все, що лежить в цих коробках, це дуже корисно ознайомитись з вмістом всього, що там є. Але давайте приступати саме к налаштуванню, тому що ми закінчили тим, що не налаштували наш апарат. Після складання у нас був ось такий, має бути ось такий екран. Зараз я увімкну агрегат і ми подивимось, що і як буде відбуватись. Тут нам пропонують під'єднатись до Wi-Fi, ну зараз ми подивимось, як це відбувається. Так. Вмикаємо живлення. Апарат запрацював. Чекаємо трохи. Поки завантажиться. Я сподіваюся, ви бачите. Ні, так ви не бачите. Ось так, мабуть, краще. Пропонують розпочати, але перший крок, який ще я не зробив, це зняти захисну плівочку. І натискаємо розпочати. Тут велика-велика. Зараз спробую вам показати, можливо, щось ви побачите, можливо, ні. Ось так, мабуть, буде краще. Тут велика інформація про правила користування, безпеку, зміни в особисті дані, тому подібні всі цими правилами треба погодитись. Я згоден. Пропонують задати ім'я нашому девайсу, і дуже класне ім'я, як на мене типове, Snapmaker Рух, майже українець. Залишимо так. І ось нам пропонують під'єднатись до Wi-Fi мережі. Я зроблю це за кадром. Так, я вибираю власну Wi-Fi мережу, додаю паспорт. Так, чекаємо. З'єднання з Wi-Fi не відбулося. Пробуємо ще раз. Обираємо мережу. Так, перевіряємо наш пароль. Ну, здається, все правильно. Спробуємо під'єднатись. Нема. Ну, нічого. Поки що пропустимо. І так, інструкції з безпеки. Safety instruction. Поїхали. Нам потрібно відкалібрувати нашу робочу поверхню. 3D-друкуючий модуль буде торкатись робочого столу. В
центрі, і після цього нам треба закінчити процес автокаліброванні, підлаштувавши положення нашої головки. Так, натискаємо далі. Окей. Магія. Це була одна з причин, чому я обрав саме цю модель, а не першу версію Original, тому що тут є автокаліброванні. Так, доки вони калібруються, я ще раз гляну інструкцію. Так. У нас остання точка, яку нам треба завершити калібрацію. Я сподіваюся, вам видно інструкцію. Треба підкласти калібрувальний аркуш і завершити калібрацію вже вручну. Ось так. Спробуємо це зробити. І так, ось у нас є така калібраційна картка. Вона має ходити з деяким зусиллям тут. І так, я оберу самий маленький шаг, я нікуди не поспішаю і потрохи натискаю. Мабуть, це дуже обережно. Поки що. Перемикнусь сюди. Вона має ходити з деяким певним зусиллям. О. Ось. Я чую, як трохи притиснуло, і картка ходить. О, це занадто. Ось. Трошки вниз. Ось так, трохи зусилля. Тому що нижче це вже буде, мабуть, ну, спробую ще раз. Ні. Не вмію. О. Ось, мабуть, це максимальний. Це тепер сейф. Так, тепер треба завантажити філамент. Ось у нас катушка з філаментом. Зараз я її розпакую. Катушка з філаментом, вона, чуєте, загерметизована. Вакуумна упаковка. Зараз тут був клаптик силікогелю. І ось край у нас тут філаменту є. Зараз я його достану. Так, для того, щоб завантажити філамент, нам рекомендують взяти
Інструмент. Так, покладемо її так. Ось наш дріт. Він був так класно заклеєний. Якщо вам здається, що мережевий блок дуже гучний, так, він гучний, але не настільки, щоб бути дуже гучним. Окей, я не буду здирати це все. Треба під кутом 45 градусів це тут відкусити. Окей, відкусили. Ага. І в мене дрот десь побіг. Треба знайти. Ага. Так, беремо філамент. Ну, в мене катушка не вміщається тут. Тож я буду якось так виходити. Треба вставити філамент сюди. Ну, натискаємо далі. Так, будь ласка, встановіть температуру екструдера перед тим, як заряджати філамент. Окей. І вона має бути десь 200 градусів. Confirm. Так, треба зачекати, доки екструдер не нагріється. У нас філамент PLA. Ось PLA. Його робоча температура від 190 до 210 градусів за Цельсієм. Так. Почекаємо, доки гріється все. Дуже швидко нагрівається. У мене є такий пінцет на поміч. Ще раз подивимось нашу інструкцію. Ми відкалібрували. Ось ми відрізали філамент. І тепер нам треба встромити філамент в отвір згори. І натиснути кнопку завантаження філаменту. От, на 196 градусів дочекаємось 200 градусів, коли буде. І ось тут, якщо подивитись, ось тут видно, що треба натиснути кнопку завантаження філаменту. О, тут зовсім короткий шматочок є тестовий. Тут також є вентилятор в друкуючій голівці. Ну, коли ж 200 градусів? О, 200 градусів, можна завантажувати. Так, встромляємо сюди, натискаємо load. І я відчуваю, як філамент затягується. Нам треба побачити, що... Так. О! Давайте ще раз. Бачите, чорний пластик пішов. Все як треба. Діємо за інструкцією. Done. Got it. Тепер ми можемо щось робити з нашим агрегатом. Так, давайте я це. Він гарячий, приберу. А тут же не гарячий. Ось така у нас штучка. Так, у нас температура носика зменшується. Давайте подивимось, що у нас тут взагалі на екрані може бути. Так, я сподіваюся, вам екран добре видно. Так, якщо я натисну старт, то ми можемо завантажити файл local, якщо ми підключимось до мережі Wi-Fi, я поки що не підключився, або з USB. Ззаді там є роз'єм для підключення флешки USB. Можна завантажити файли через флешку. А є ще окремий кабель,
для під'єднання принтера до комп'ютера. Так само, як там USB міні роз'єм з того боку, а з іншого боку з стандартний USB-A. Так. Ну давайте подивимось, ми можемо гортати наш екран вправо і вліво. Так, файли. Налаштування. Давайте подивимось налаштування. Перше, що мені цікаво подивитись, це яка в нас прошивка. І так, наша прошивка 1.10, а остання прошивка, я подивився на сайті, це 1.14. Тож я, мабуть, спробую ще раз під'єднатись до мережі. Ага, давайте спробуємо перед тим, як під'єднатись, ще одну процедуру витягування філаменту. У нас тут є Ctrl. Так, що ми можемо? Нозл. Так. Ось, нам треба прогріти наше сопло. Нозл – це сопло, з якого виходить наш філамент. І спробуємо витягти ось цей шматочок дроту філаменту перед тим, як ми будемо оновлювати нашу прошивку. І так, почекаємо, доки воно завантажиться, нагріється. Тобто в процесі друку філамента ми можемо, о, бачите, вже потік. Я хочу витягнути. Так, я відчуваю, що потроху виходить. Оп. Ось у нас вийшов наш філамент. Заберемо це звідси. Ок. І якщо бачите, тут були залишки світлого філаменту, і коли ми додали чорний, колір помінявся, тобто ми можемо міняти філамент в процесі друку, підбираючи кольори, які нам потрібні. Будемо пробувати, як це працює. Так, я витягнув, у нас ще трошки залишок є. Для цього потрібен пінцет, тому що температура, ви бачите, 200 градусів. Все, ми повертаємось. Подивимось, що тут у нас. Так, Ctrl ми бачили. Jog Mode дозволяє нам рухати наші органи керування. О, бачите? Стол рухається. Так. Рухається. Головка рухається вправо-вліво. Вверх-вниз рухається головка. То можемо підняти на самий верх, якщо 10 мм. Оп, це максимум. Вниз. Ще 10, ще 10. Яка іграшка цікава. Тепер якщо ми будемо рухати. А в цей бік щось не рухається. Мабуть, консол, я хочу тут погратись. Так, вниз рухається. Вправо рухається. О. Тут також рухається. Я, чесно кажучи, сподівався, що коли я натискаю стрілочку вгору, то в мене платформа має рухатись в той бік. Але вона рухається в зворотній. Добре, подивимось, як вона буде рухатись після зміни прошивки. Я зміню прошивку, мабуть, вже за кадром. А може спробую і в кадрі. Не знаю, зараз подивимось. Що і як. Так. Це, мабуть, максимум. Добре, так. Heatbed. Тут ми можемо виставляти температуру нагріву робочої поверхні. Зараз 0, вона холодна. Добре, дивимось, що далі. Так, калібрацію ми з вами вже робили.
Ви бачили, як це відбувається. Так, давайте ще по налаштуваннях пройдемось. Про цей апарат. Назва нашого апарату, його робочі характеристики. Так, ось ви бачите firmware version. Версія, ось так. 1.10, має бути 1.14. Тачскрін 5-дюймовий, розподільча здатність, на андроїді працює. Не під'єднана, бо у нас ми не під'єднались до мереж. Далі, безпека. Ну, все, що треба знати про безпеку. Це все ж таки серйозний апарат, і якщо ви працюєте, даєте його пограти з дітям, то треба це робити під наглядом дорослих. Без цього не можна. Так. Налаштування користувача. User preferences. Дозволити поширювати дані анонімно. Типово SnapMaker збирає анонімні дані про використання машини. І зараз воно увімкнено. Я поки не буду змінювати. Може, я хочу ділитись цими даними. Далі. Керівництво. Інструкція з безпеки. Не торкайтесь сопла або робочої поверхні, коли вони гарячі і машина перебуває в процесі роботи і друку. Завжди відключайте машини перед тим, як робити обслуговування або вносити якісь зміни. Тобто треба вимкнути блок живлення, вимкнути з розетки і відключити. Калібрування... Ні, я не хочу калібрувати. Окей, воно запустило калібрування ще раз. Ну, давайте подивимось, як це відбувається ще раз. Може, я це виріжу або скорочу. Ще раз про наш блок керування. Тобто, у нас є мережа Wi-Fi, ми можемо під'єднатися до мережі Wi-Fi. Ось тут перелік мереж, які поруч зі мною, про цей апарат. Характеристики, які у нас є, це SnapMaker 2.0A150, розміри робочої зони 167x165 і висоту 150 мм можна друкувати. Наше firmware, прошивка нашої системи версії 1.10, має бути 1.14, тобто я буду прошивати її, як під'єднаюсь до мережі. Поки що до мережі не під'єднався. Тачскрін перебуває на версії Android 7, 4-ядерний процесор тут стоїть, ну і таке інше. Далі, інформація про заходи безпеки. Так як це дуже серйозний апарат, то тут безпека як користувача описана, так і інформація пов'язана з роботою апарату. Це треба буде прочитати і подивитись, як воно все йде. Налаштування користувача. Тут інформація про те, чи ділитись з виробником анонімно інформацією про роботу цього апарату. Ну, поки що я залишу так, як є, а там будемо дивитися. Оновлення програмного забезпечення. Звісно, потрібно під'єднатись до мережі. Якщо ми натиснемо зараз, нічого не відбувається, бо мережі не під'єднані. Керівництво. Якщо ми запустимо керівництво, то нам запропонує відкалібрувати наш апарат, зарядити філамент і так далі. 3D принтер. Авто налаштування для 3D друку. Увімкнемо. Якщо ні, нам доведеться в кожній точці робити калібрацію самотужки. Так, можна експортувати всі журнали роботи девайса на флешку. Флешки зараз нема. Ну і все. Ось тут можна запустити калібрацію. Ми зараз її відмінимо. Знов таки ж керування. Ну, якщо вправо потягнути, ось інформація про наш агрегат.
Вліво – нічого. Ну, поки ще все. Будемо пробувати оновлювати нашу прошивку. Зараз я спробую під'єднатися до мережі. А потім будемо шукати моделі для друку.